вихідного дня. Проєкт дніпропетровських волонтерів покликаний морально допомагати сім'ям загиблих, поранених та демобілізованих бійців АТО. Кожного дня волонтери пропонують різні розваги та майстер-класи. Родини малюють, медитують, катаються на конях, катамаранах тощо. Цього разу був неабиякий сюрприз – гостини у футболістів команди «Дніпро». Програма клубу вихідного дня для родин учасників АТО цього разу перевершила навіть дуже зухвалі мрії. Екскурсія на тренувальну базу футбольного клубу «Дніпро», спілкування з кумирами та автограф-сесія. Щастя на обличчях сімей зафіксувала загальна фотографія. Однаково задоволені і діти, і дорослі, і дівчата, і хлопці. Сьогодні у нас унікальне событие. Ми вперше приїхали на територію тренувальної бази футбольного клубу «Дніпро». Ми дуже раді, ми готувалися до цієї зустрічі. Ребята не спали ночами, малыш. Готовила, искала шарфики, мячики. Вот. И, конечно, мы бесконечно благодарны клубу, тренеру и всей команде, что они сюда нас пригласили и приняли. Потому что нам всегда очень приятно, когда наши дети, наши вдовы, наши матери, они радуются, они, у них глаза горят. Это, в общем, то, ради чего мы это все делаем. Кому таке спілкування потрібно більше – це ще питання. Футболісти не менш емоційно обговорюють зустріч. Сподіваються побачити нових друзів знову, наприклад, на наступному тренуванні і навіть грі. Они с нами хотят фотографироваться, мы с ними хотим фотографироваться. На самом деле это очень нужно и побольше бы таких встреч. Спасибо им огромное, дай Бог им здоровья, и мы за них молимся. Мы рады, что мы тоже приносим какие-то эмоции и детям, и болельщикам, и ребятам, которые в АТО служат. Что для футболистов в первую очередь потрібно, чтобы они розуміли, что там за них воюют и дают нам змогу просто тренувати, грати в футбол. Там друге життя трошки. Далі за розкладом клубу вихідного дня родини атошників чекає гончарна майстерня Сергія Горбаня. Малеча ліпить глічики, а думками й досі на футбольному полі. Трофеями хваляться всі, навіть не дуже знайомі з футболом дітлахи. Капітана автограф і автограф маленького, ну, і такого чорного чоловіка. Не знаю, як їх зовут, але мені понравилось там безумно. Сильно заінтересувало, як вони тренуються. У нас тоже есть в селе тоже наша футбольная команда, что мы будем тоже так тренироваться. Моя дочь даже успела пробежаться по полю туда и обратно. Ну, ребенок как ребенок. Она футболистов не знает, но впечатления у нее останутся, я думаю, яркие. Сама помню, как мой муж ездил на матч Украина-Франция на Донецк-арену, когда было мирное время, и присутствовал на матче, привез красивые фотографии. Я очень рада, что дочь получила те же ощущения, те же эмоции, как и ее папа. Причетний до екскурсії – іще один незвичайний помічник. Стівен Карр – футбольний фанат із Шотландії, який уже мислить себе наполовину українцем. Більше 10 років він надає фінансову допомогу дніпропетровським сиротам і малечі хворі на туберкульоз. Познакомился с Днепропетровском, когда приехал сюда лет 10 назад на какой-то товарищеский матч. Вот. И с тех пор они сроднились душой с Украиной. Вот. И, естественно, как только начались вот эти военные действия, я так понимаю, что их тоже это затронуло достаточно серьезно, их души. Вот. И сейчас они обратили внимание на наши семьи, на наших детей, вот, которые потеряли пап. Вот. И предлагают сотрудничество, чему мы очень рады. Тепер у планах Стіва влаштувати семи родинам клубу вихідного дня подорож до його батьківщини. Українське консульство в Единбурзі, з якими спілкуємося вже тривалий час, запитало, чи можемо ми, шотландська сторона, якось допомогти цим родинам, на що організація «Дніпро Кідс» охоче запропонувала організувати цим дітям подорож до Шотландії. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.